До кінця грудня у Чортківському районі закінчать реконструкцію будівництва об'єктів, які фінансуються за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Детальніше у сюжеті Марії Котенко. Чортківська районна комунальна дитячо-юнацька спортивна школа – донедавна один з найбільш проблемних об'єктів спортивної галузі Тернопільської області. На сьогодні значний обсяг робіт у будівлі виконано. Тут частково замінено дах, за 2-3 тижні об'єкт планують здати в експлуатацію. Зараз проводиться, ви бачите, тут реконструкція даху. Над малими залами цими дах вже перекритий, оцим над великим залом зроблені металічні конструкції, покрите вже покриття плівкою, і завтра обіцяють нам з самого ранку буде проводитися накриття бляхою. От. Ну і потім має повністю бути, мають завершити тут ще також і фасад школи. От. Ну і цю частину ви бачите, з бокову частину там вже зроблено є, значить, і пофарбовано. І... На реконструкцію спортивної школи фондом регіонального розвитку перераховано 1 200 000 гривень. Приміщення будинку культури у Білобожниці також у стані відбудови. Будівля розрахована на 400 місць. Реконструкція на завершальному етапі. Тут тривають зовнішні будівельні роботи. Швидкі темпи робіт тривають у загальноосвітній школі перших-других ступенів села Оришківці Гусятинського району. Тут до кінця цього року запрацюють нова шкільна їдальня та спортзал. Вартість робіт – 5 мільйонів гривень. Ми нині проінспектували 4 об'єкти, з них 3 об'єкти в Чортківському районі і безпосередньо один об'єкт у Гусятинському районі в селі Оришківцях. Хочу зазначити, що особливістю цього села є те, що є школа, є 140 дітей в селі, але не мають діти їдальні своєї в школі і не мають спортзалу. Більше того, ми тут ще, крім спортзалу і їдальні, прибудовуємо навчальні класи. Наша якраз стратегія в цьому році щонайменше здати 3 подібних школи. Одну школу практично з нуля ми повністю відкриємо її в цьому році. У нас в цьому році передбачається, ми здали вже в Бедриківцях школу спортзалом і класами. І сьогодні чекаємо на завершенні вже етапі, на завершальному етапі школа з Соколів. І я сподіваюся, що ті кошти, які були спрямовані по фонду регіонального розвитку у загальній сумі майже 99 мільйонів гривень, вони будуть відчутним результатом у роботі в Тернопільській області.